Ой, у лужі цілуна колена, похиляєшся. З майбутнім чоловіком познайомилася через соціальні мережі, розповідає Ольга Фурман. Коли вперше побачила Василя, дуже здивувалася його високому зросту, каже жінка. Дуже високий, 1,92 м у нього ріст. І коли я йшла на побачення до нього, чогось собі так уявляла, що він зовсім невисокий. І коли я його перший раз побачила, так задерла голову. Ольга говорить, що до повномасштабного вторгнення Росії чоловік працював будівельником. З 2014 року багато спілкувався з друзями-військовими. В 14-му він пішов у військкомат, його не взяли. І він постійно шукав, як туди попасти. Він дуже зрадів, коли почув, що буде таке, як територіальна оборона. За словами Ольги, чоловік міг не йти на війну, бо у родині виховується троє дітей. Та 24 лютого Василь пішов до військкомату. Він, взявши з собою своїх друзів, родичів, їх там було 5 чоловік, і вони всі разом пішли і записалися, і вже прийшли, і по факту сказали, що все, ми от в ТРО. Ми пишаємося тим, що він у нас такий. Хоча троє дітей, і з одної сторони, я би не хотіла, щоб він йшов, бо ми дуже переживаємо. Але він так вирішив, і ми його підтримали. 11 квітня пішов воювати, розповідає Ольга. Місяць він був у Хмельницькому, в них там були навчання, проводили. Потім, після того, як місяць тут вони побули, поїхали в Харківську область. Переживали дуже сильно за нього. З Харківської області їх далі перевели в Донецьку область. І от по сьогоднішній день він знаходиться там, зв'язку майже немає. Ольга каже, що нині живе у постійних хвилюваннях. Переїхали до матері, бо у Хмельницькому жили біля військового об'єкту. Усі четверо сплять на одному дивані, говорить жінка. Якщо чесно, то я вночі майже не сплю. Завжди переживаю за дітей. Якщо якісь сирени, тривоги, стараюся бути напоготові, слухаю, де шуми, що летить. Ми вирішили приїхати до мами. Ми вже тут 2 місяці живемо. Але, напевне, будемо переїжджати назад додому, бо приїжджають родичі Запорізької області. 5 років займається балетом, розповідає 10-річна Марія. Сумую за батьком, каже дівчинка. Якось не так стало, не так весело. Він завжди шуткував з ним веселіше. Скучаю, переживаю. Він на війні, десь на сході України, десь воює за нас. Привіт. Як в тебе справи? Добре. А в тебе як? За словами начальника служби зв'язків з громадськістю Хмельницької окремої бригади територіальної оборони Олександра Севастьянова, на території області діє бригада територіальної оборони у складі 4 батальйонів. Військовослужбовці Хмельницької окремої бригади територіальної оборони на сьогоднішній день з честю виконують свої завдання, свої службові обов'язки як на території області, так і за її межами, в тому числі і в тих місцях, де сьогодні тривають бойові дії. Михайло Жила, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.